На теплоході Володимир Гацьковський з 13 років. Свої перші прогулянки на цьому судні були у ролі пасажира. Опинитися не на палубі, а у капітанському кріслі мріяв ще тоді. У мене старший товариш працював мотористом на теплоході. Брав мене із собою на теплоход покататися. Тоді я відчув, що теж хочу присвятити себе цій професії. Возити пасажирів почав тільки з 2002 року. До цього працював у водній міліції. Був змінним капітаном буксиру. Каже, свого часу допомагав розбудовувати один з районів Києва. Строїли Троєщину. Будували Троєщину. Це район насипаний з піска. І от це мій пісок. Тягали, намивали. За роки роботи доводилося змінити не один теплохід. До кожного звикав швидко. Чоловік віджартовується. Це як водити авто, тільки простіше. Це таке кермо у теплоходу. Це управління нашою машиною. Вперед, назад, газ. Тут прибори різні вмикаються. Взагалі складного нічого немає. Це тільки так. Заходиш і думаєш, як багато різних кнопочок. А якщо розібратись, то все дуже просто. На теплоході без командної роботи ніяк. Тут усі члени екіпажу розуміють один одного з півслова, говорить Володимир. Саме через лагоджену роботу та любов до теплоходів і обожнює свою професію. Подобається мені і все. Я б, наприклад, сидіти в офісі не зміг однозначно. Тут все-таки можна спостерігати за водою, милуватися природою довкола. Та й взагалі я тут відчуваю себе на своєму місці. Робота капітана корабля сезонна, тому взимку Володимир відпочиває, а влітку насолоджується своєю роботою і компанією охочих прогулятися Дніпром.